Дякую. Так буде краще. Доброго дня. Шановні журналісти, перш за все, хочу подякувати кожному, кожній присутній за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня. Де що відбувається? Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа, поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне, їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія, повірте мені, у нас армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. Але я вважаю, що вона не єдина. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Міністерство внутрішніх справ залучає до захисту держави ветеранів. Уважно, будь ласка, слідкуйте за детальною інформацією. Від ранку ми маємо поранених військових. Там, де у лікарнях потрібна кров, будь ласка, прошу, долучайтесь, ставайте донорами крові для наших захисників. Працювати зараз – це також серйозна робота, також оборона у цих непростих умовах. Тому від кожного підприємства, від кожного підприємця залежить, яким буде наше майбутнє. Дбайте про своїх працівників, працюйте заради суспільства, заради блага кожного з нас. У людей мають бути усі необхідні товари, усі необхідні послуги. Національний банк і банківська система України мають увесь необхідний ресурс, щоб забезпечувати фінансові потреби держави, усе для захисту держави, усе для захисту інтересів громадян України. Я вдячний усім нашим національним політикам, які підтримали Україну і захищають нашу незалежність. Зараз серед нас немає опонентів. Ми всі громадяни прекрасної держави і боронимо нашу свободу. Будьте готові підтримувати свою державу на площах своїх міст. Я хочу сказати, що ми знімемо санкції з усіх громадян України рішенням Ради національної безпеки і оборони, які готові зі зброєю в руках захищати нашу державу у складі територіальної оборони. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. Росія підло, самовбивче напала рано вранці на нашу державу. Так само, як це зробила
фашистська Німеччина у роки Другої світової війни. Відсьогодні наші держави по різні боки світової історії. Російська держава стоїть на шляху зла. Але багато що залежить все ж таки від російського народу. Громадяни Росії сьогодні самі будуть обирати, на якому шляху кожен з них особисто. Усім, хто в Росії ще не втратив совість, час вийти і заявити протести проти цієї війни. Проти війни з Україною. І я хочу окремо звернутися і до громадян України, і російською мовою для російських людей. Я знаю, що эту информацию абсолютно у вас не показывают на телеканалах. В соцсетях много всего заблокировано. Но заблокировать это зло, это желание уничтожить нацию невозможно. Заблокировать историю невозможно. Поэтому, уважаемые граждане Украины, шановні наши, міцні громадяни України, у кого є родичі в Росії, впевнені є, у кого є друзі, журналісти, хто знає блогерів, тощо, будь ласка, звертайтесь до них, вони повинні постійно говорити про це. Тоді Росія буде знати правду. Це дуже важливо. Дякую вам. Ми будемо детально виходити щогодину, розмовляти з вами, розмовляти з нашим населенням, суспільством. А з цього моменту це вже наша вся багатомільйонна армія. Слава Україні! Шановні колеги, зараз час на ваше запитання. Запитуйте, будь ласка. Хочу запитати про свою рідну Херсонщину, зокрема не про сам Херсон, а ось тут, де біля Криму, окупованого нашого. І ось місцеві жителі, мої земляки, пишуть не дуже хороші слова і пишуть про те, що там вже захоплені російські прапори. І мої батьки не знають, що робити. Вони, звісно, не хочуть їхати зі своєї землі, але залишатися там теж страшно. Дивіться, є якась інформація? Я готовий відповідати. Значить, перше завдання і головне, що вам треба зазначити і зрозуміти, що ми не будемо брехати власному народу, і ми світовим ЗМІ, і нашим вітчизняним ЗМІ, навіть з метою там військової необхідності, ми будемо говорити лише правду. Правда полягає в тому, що російські війська на теперішній час, за попередніми даними, перейшли з Кримським півостровом і розвивають наступ, але повільно, в двох напрямках. Перше – це на Мелітополь, друге – це на Херсон. Вони зараз вишикуються в похідні колони і готуються до руху. Там є наші війська, вони будуть чинити опір, вони займають оборону. Підробиться, звісно, я не скажу, де вони знаходяться, але там не буде легко, ми будемо їх зупиняти. Якщо це стосується флаги, звісно, вивішують, тому що це частина пропаганди, вони де з'являються, там і вивішують флаги. Це не означає, що працює там аж занадто велика п'ята колонна, ні. Це означає, що російські окупанти просто вивішують флаги для того, щоб демонструвати, знімати пропагандистські матеріали і так далі, і так далі. Це небезпечний напрямок, але Збройні сили діють і там чиниться опір. Що я хочу зазначити? Я закликаю, користуючись случаєм, як кажуть всі громадяни України, вивішувати як можна більше українських флагів повсюду. Де це не ви не вважаєте небезпечним, ми маємо демонструвати солідарність, а національний прапор держави – це чи найбільший її символ. Дякую. Якщо є ще питання. Значить, загрозливі місця. Колега спитала, де є загрозливі місця. Я вам зараз географію назову, щоб ви зрозуміли. Значить, найбільш вдала ситуація у нас в зоні ООС. Всі атаки там відбиті, лінія оборони не прорвана. Попри повідомлення і заяви Міністерства оборони Російської Федерації, які все є інформаційною війною, ми відбились зараз щастя. Там підбита багато бронетехніки противників, втратив живої сили. Зараз вони приблизно рахуються, але... Якщо простою мовою, наваляли ми їм там дуже хорошо, цитую одного з офіцерів, який там зараз знаходиться. Там збитий взагалі шостий літак Збройних сил Російської Федерації. І такими темпами авіація у них почне скінчувати набагато швидше, ніж вони вважали. Білоруський напрямок. Там з'явилися окремі передові загони
в розмірі 2-3 танка, 2-3 БМП, 50 військовослужбовців, 20, які пробують зайти на нашу територію, зустрічають опір і відходять одразу. Тобто це вихід, вхід. І ми не можемо сказати, що вони просуваються, але Збройні сили і інші військові формування моніторять ситуацію. Там зараз розгортається рубеж оборони, і я думаю, що ми втримаємо. Значить, що треба зазначити? Жоден військовослужбовець Збройних сил України, інших силових структур не поступається. Всі воюють. І очікуваних здач або бігства, або так, як пам'ятаєте, немає. Значить, можу вам навести приклад під Харковом, де йдуть зараз бої. Вони йдуть 5-4 кілометри від черти міста з півночі. Строковики Національної гвардії України, тобто це солдати, які не вивчали загальновійськовий бій, і являються 18-літніми хлопцями, підбили 4 танка Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, що є взагалі-то подвигом по військовим меркам. Тобто хлопці відбили танкову атаку потужну і підбили 4 танка, тримають оборону. Ну, такі приклади показують нам, що жоден військовослужбовець не коливається ні хвилину, воюють вправно. І звісно, що це вторгнення військової сверхдержави легко не буде, але тим не менше Збройні сили тримають ситуацію під контролем. Значить, що стосується Чернігова, ще один напрямок, дозвольте, закінчимо. Це 4 небезпечних напрямки: Кримський перешийок, зона ООС, Чернігів і Харківський напрямок. По Чернігову вони просунулися на півночі Чернігівської області, ближче до границі адміністративного кордону з Сумською. Просування недалеке, 20-10 кілометрів. Вони зараз, скоріш за все, готуються, вибудовують бойові порядки і будуть намагатися наступати далі, але Київ надійно захищений, тим більше з Чернігівського напрямку. Я думаю, що там їх будуть чекати запеклі бої, ми їх зупинимо. Якщо їх зупинили під Харковом, напевно, зупинимо під Києвом. Це все. Повідомлення про те, що прорвали кордон російські війська на Волинському напрямку, не підтвердилося, там поки тихо. Ну як, по прикордонниках працюють, але прориву немає. Треба зазначити, що надзвичайно героїчно поводять себе військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Вони перші підтрапили під потужний удар ворога, жоден не відступив. Деякі пограничні переходи досі тривають оборону, тримають оборону під ударами артилерії, авіації, російських танків і так далі. Прикордонники там, як кажуть, стоять насмерть. І не відступає ніхто, хоча як військовий можу вам сказати, що це потребує неабиякої мужності, щоб так себе поводити. Тетяна Жимбоцька, телеканал «Рада», про міжнародну підтримку. В якій мірі, які країни готові зараз нам допомагати? Зараз президент зранку зробив низку телефонних перемовин з представниками країн. Насамперед, це Сполучені Штати, іноземних країн, Польща, країни Балтії, Велика Британія зараз підтримку надає. Згодом має бути заява, я так розумію, Європейського Союзу. І країни-сусіди вже висловилися окремі держави на нашу користь. Тобто ми узагальнимо цю інформацію, на наступному брифінгу ми дамо міжнародку, тому що триваючі перемовини президента і заступників голови офісу, і міністра закордонних справ. Ми узагальнимо і за годину ви будете мати інформацію про міжнародки більш щільну і повну. Да. Добрий день, чи є інформація про бойові втрати з українського боку? Це перше запитання. І друге, про закрите небо із гарантією НАТО. Чи ведуться перемовини, чи це можливо взагалі? Перемовини ведуться, поки результатів немає, але ж ми розуміємо, що військовий блок НАТО – це консенсус 30 країн, тобто там певний час це займе. Я можу сказати, що наразі підтверджена загибель декількох десятків українських військовослужбовців. Це переважно за рахунок повітряних ударів зранку, повітряних і ракетних. Я попередньо заявив, що перший удар їх провалився. Це, звісно, звучить, особливо для цивільних людей, на фоні таких втрат, декілька десятків людей, не дуже, але, повірте, вони розраховували набагато більше. Тобто ми, насправді, вони не змогли нанести нам серйозні втрати ані в ресурсах, ані в боєприпасах, ані в нашій боєздатності. Деякі втрати є, вони зараз узагальнюються. Ми надамо точну інформацію згодом, коли узагальнює Головнокомандування Збройних сил. Головнокомандування. Я знаю наразі, що більше 40 загиблих і декілька десятків поранених. Президент щойно закликав нас здавати кров бажаючих. Дмитро Волков, телеканал «Дом». Скажіть, що на морі відбувається? На Азовському, на Чорному? Значить, десанту нема, попри заяв, ні на Чорному, ні на Азовському. Це був одразу інформаційний вкид. Зараз вони вкинули нібито про захоплення острова Зміїного. Але за нашу інформацію, Зміїний за нами. Прикордонники і військовослужбовці Збройних сил України, які там знаходяться, тримають там оборону. Ще питання? У
Зараз наразі цивільні жертви, які мені відомі, складають лічених людей, тобто до десятка. Йдуть повідомлення. Зараз голови ОДА, які керівники, до речі, штабу територіальної оборони, яка розгорнута зараз, вони повідомляють про це все. Ми на контакті з ситуаційним центром НБО, куди збігається вся інформація. І зараз вона, ну, після першої, так сказати, шокової хвилі, ми зараз її будемо загальнювати, що кожного брифінгу ви будете отримувати не розпливчаті відомості, які, на жаль, зараз я змушений промовляти, а точні дані. До десятка зараз мені особисто відомо. Треба розуміти, що Путін не буде бити по цивільним об'єктам. Йому треба зберегти лояльність населення України, особливо в тих областях, на яких він хоче захопити. Вони працюють виключно по Збройним силам, а Збройні сили працюють по ним. Ще питання? Калі, я нагадую, що там є кімната, де ви можете перекусити, відпочити і так далі. Якщо я потрібен, мій телефон 093. А, давайте без камер. Не треба, щоб вся країна чула мій телефон. Якщо можна, да. А то зараз все, мені положать телефон, я не знаю. Да, давайте відійдемо. Не знімаєте? Ні?